7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Попри домовлене перемир'я, бойовики на сході стріляють, як і раніше. Російські найманці напередодні відкривали вогонь 5 разів. Стріляли переважно з гранатометів і кулеметів. Одного українського бійця поранено. До яких провокацій вдаються окупанти в той час, коли мав би діяти режим тиші, розкажуть наші кореспонденти. Це відео російські пропагандисти назвали гучно ексклюзивом. Вони запевняють, що цей тунель нібито бойовики прорили під українськими позиціями в Авдіївській промзоні. І в разі прориву з боку ЗСУ найманці погрожують його підірвати. Що сіра, те й вовк. З іронічною посмішкою на такі залякування противника реагують захисники Авдіївки. Смішне таке відео. Ну я ж говорю, шахтери віддають свою роботу. Не викидають свій труд. Привыкли копать, откопають. Хай копають, тому що нам легше буде. Тоді просто зайдемо к ним теж. Нам копати буде менше. І на поверхні бойовики укріплюватись не перестають. Наблюдаємо вже пару днів, як вони окапуються, ведуть, чистять та копають. Не знаю, може навіть щось строїть, але не особо видно. Просто бачимо, як міркають лопати, коротше. Вот так вот кидается земля. Появились новые насыпи. Там. У них есть в основном на господарке такая называемая рабочая сила. Это может быть либо наши пленники, либо какие-то их ребята, которые в чем-то проштрафились. Вот. И да, они действительно не работают. Они копают, строят, носят, подносят боекомплект. Не знаючи, хто саме ці копачі, бійці тільки спостерігають за інженерними роботами. Та й перемир'я зв'язало руки. Лента навіть ціла. Тільки... Патрон-патронник загнаний, але не відстріляний. Але якщо противник починає стріляти прицільно, кулемети наших захисників теж не мовчать. Прицільно – це коли вже доповідають, що в баніси залітають. Ви бачили, що баніси побиті, тобто це вже називається прицільний вогонь. Тобто треба вже вогневу точку подавляти, тому що це вже, ну, як би, є варіант, що залітить і когось поранить. Цю стрілянину найманці ведуть з другого поверху будівлі ринку. Там є вікна на второму поверсі, і по цих вікон працює снайпер. То вже коли ми його бачимо з того місця, коли він починає відробляти, він швидко знімається, перебігає, і ми вже вспишку бачимо з другого вікна. Крім стрілецьких провокацій, найманці використовують заборонений прийом. Нашпиговують снаряди цвяхами, кульками, щоб завдати якомога більше збитків. От, що нам посилають. Вот этот гвоздик висит возле крестиков. Вот этим заряжают грязные заряды. Это очень грязно и нечестно. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер. Про загрози з боку Росії сьогодні говоритимуть на саміті Україна-ЄС, який розпочнеться в Брюсселі по обіді. Петро Порошенко напередодні заявив, що сподівається на тверду позицію ЄС щодо безпекових викликів у Чорному та Азовському морях. Президент України зустрінеться з першими особами Європейського Союзу Дональдом Туском та Жаном-Клодом Юнкером. Обговорять політичну та економічну співпрацю, а також перебіг реформ в Україні. Одна людина загинула, ще одна постраждала у Львові внаслідок вибуху у квартирі. За попередніми даними, рвонула граната. Загинув господар у селі, постраждала його співмешканка, жінка 45 років. Нині вона в лікарні з осколковими пораненнями. Як усе сталося, з'ясовують правоохоронці. Повернути поштове відділення вимагають жителі прикарпатського селища Кутище. Його зачинили, бо всі працівники написали заяви на звільнення. Відділення було єдиним на все село, тож нині люди не можуть ані пенсію отримати, ані оплатити комунальні послуги. Чи є шанси повернути пошту, з'ясовували мої колеги. Це робоче місце начальника пошти, яка видавала людям пенсію, приймала платежі. Вже більш ніж тиждень поштове відділення в селі Кутище зачинене. Якщо ці люди не змогли оплатити світлогаз, зразу ззаду приїдуть РЕМ з ножницями, газконтора з печатками, і ну, буде соціальний зрив. Тому що 240 пенсіонерів обслуговували у нас пошта. Заяви про звільнення одночасно написали всі працівники, два листоноші і начальник відділення через низькі зарплати. За місяць травень авансу я взяла 530 гривень, а зарплати я взяла 1100 гривень. Що я можу за ці гроші сотворити? У листонош ще менше. Місячний оклад – близько 1300 гривень. Та листоноша, що обслуговувала хутір, суходіл, вона поверталася додому, якщо зима, малий день, то вона поверталася вже вночі додому. Селяни кажуть, все розуміють і навіть співчувають, але без пошти не обійтися. А я не годна нічого.
та приходить, принесе мені пенсію, бере за світло, бере за газ. Тут жінка таті лежать, а тут таті є. Так що ми не годні. Все нам поштарка, все приносить. В адміністрації «Укрпошти» заспокоюють. Відділення в Кутищі, виявляється, не працює тимчасово. Поки не знайдуть нових співробітників, його функції виконуватиме відділення в сусідньому селі Вікняни. Посилки приходять в Кутищі, стоять, бо я не зможу туди носити. Мені дали 0,30 за начальника, але стоноші то нема. Нема кому носити. Газети кутиські всі стоять, бачите там. А хто буде носити? Ганна Біла на цьому поштовому відділенні і начальник, і листоноша, і навіть прибиральниця. І все це за неповні 2000 гривень. Як і її колеги з Кутища, працювати за копійки жінка відмовляється. Мені в серпні, 23 серпня, виповнюється 58,5 років, і я йду на пенсію. Я ще терплю до липень і серпня. Але керівництво «Укрпошти» така ситуація, здається, не лякає. Ще навесні в держкомпанії оголосили про плани закрити більшість сільських відділень по всій Україні. Замість них будуть пересувні відділення, так звані мобільні поштові бригади. Вони обслуговуватимуть одразу по кілька населених пунктів. Жанна Дучак, Поліна Спасенко, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Через рясні зливи на понад півметра може зрости рівень води у річках басейну Дністра, Пруту і Сірету, попереджають рятувальники. Зливи зі шквалами сьогодні прогнозують майже по всій території країни, крім Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Дощитиме до п'ятниці, водночас спека не спадатиме. В день температура подекуди сягатиме 34 градусів. Щонайменше 90 людей загинули через масштабні повені і зсуви ґрунту на заході Японії. Кілька десятків зникли безвісти. Дощі в регіоні не припиняються з четверга. Висока вода до дахів залила сотні будинків. Подекуди її рівень піднімався так стрімко, що люди не встигали вибігти з осель. 4,5 мільйонам місцевих жителів рекомендують покинути домівки. Стихію намагаються ліквідувати кількадесят тисяч рятувальників, пожежників, військових. Загиблих від негоди внаслідок нинішніх повеней найбільше за останні 4 роки. У Великій Британії померла Дон Стерджес, одна з двох отруєних нервово-паралітичною речовиною «Новачок» у місті Еймсбері. Відтак поліція Сполученого Королівства розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Нагадаю, 30 червня Дон Стерджес та її співмешканця ушпиталили в Еймсбері, що за 12 кілометрів від сумнозвісного Солсбері. Спочатку лікарі думали, що пара отруїлася героїном або креком. Утім, згодом, за результатами аналізів, з'ясували, постраждалі зазнали впливу речовини групи «Новачок». Такої ж, що і Сергій та Юлія Скрипалі. За попередніми даними слідчих, пара могла контактувати з зараженим предметом. У Таїланді тимчасово припинили операцію з порятунку заблокованих у печері дітей. Перерва потрібна, щоб підготуватися до наступного етапу. Напередодні евакуювали 4 підлітків. Операцію пришвидшили через загрозу затоплення грота. З підземелля футболістів виводили 2 десятки водолазів з різних країн світу. Більшість дітей не вміють плавати. Їх довелося навчати користуватися аквалангом. Урятованих доправили у лікарню для реабілітації. Нагадаю, 2 тижні тому 12 хлопців разом із тренером пішли на екскурсію у печеру і опинилися у пастці. Нині заблокованими залишаються ще 8 підлітків та їхній наставник. На цю годину все. Свіжий випуск новин буде о 8:00, і тоді побачимося. До зустрічі.